Український майстер Валерій Даневич займається виготовленням унікальних дерев'яних годинників. Він створює не просто годинники з дерев'яним циферблатом, а й робить функціональні годинники, у яких кожна деталь корпусу браслету й навіть механізму виготовлені з дерева. Єдиним винятком є скло, спіраль балансу та заводна пружина. Для того, щоб виготовити свій перший дерев'яний годинник, українцю знадобилось 3 роки. Після вдосконалення своїх навичок Валерій Даневич став створювати унікальні шедеври, які стали справжніми витворами мистецтва. У 2012 році український годинникар отримав світове визнання, представивши свої роботи на всесвітньо відомій ювелірній та годинниковій виставці у Швейцарії Basel World 2012. Дерев'яні годинники українця настільки вразили іноземців, що його роботами зацікавилась Академія незалежних годинникарів Швейцарії. Через кілька років Валерій Даневич став офіційним членом цієї академії. Колекціонери з усього світу мріють придбати оригінальні дерев'яні годинники українського майстра, адже всі вони унікальні і представлені лише в єдиному екземплярі. Валерій Даневич першим у світі створив дерев'яний наручний годинник-скелетон з турбійоном, механізм якого складається зі 152 дерев'яних деталей. Кожна деталь спроєктована та оброблена майстром вручну. На створення цього витвору мистецтва у Валерія пішло 7 місяців та 1800 годин кропіткої роботи. Вартість такого унікального годинника перевищує 100 тисяч євро. Ціна ж інших моделей дерев'яних годинників українця стартує від 3 тисяч євро. На сьогоднішній день київський годинникар створив більше 20 унікальних витворів мистецтва, серед яких наручні, настільні та підлогові дерев'яні годинники. Робота з їх створення настільки кропітка, що часом ідуть місяці, а то й роки, аби витворити черговий шедевр. Що стосується довговічності, то Валерій Даневич стверджує, при дбайливому ставленні дерев'яні годинники прослужать дуже довго. Хоча купатися або потрапляти під дощ у таких годинниках усе ж таки не варто. Друзі, якщо ви хочете дізнатися більше цікавої та корисної інформації про нашу державу, тоді підписуйтеся на патріотичний YouTube-канал «Про Україну». Ну і звісно ж, будемо щиро вдячні за вподобайку під цим відео. Усім доброго здоров'я та хай щастить!